Ну ти тримався? Тримався. Тютя, а тютя. А воняк тютю. Машиніст заходить до провідниці. Підпитий. А це ж я нахуй контролюю все, знаєш? А воняк тютю. Педофіл. В ТРЦ на цьому дитячому потязі. Закликає, кличе дітей. Ні, я думаю, а потяг чу-чу. Але я думаю, що ти скажеш, педофіл на цьому дитячому майданчику, підходить до хлопчика, кажеш, скільки тобі? 16. А потяг чу-чу. Бля, ти себе роз'їбав! Ти себе роз'їбав! Ні! Це Коліна версія. Давай, 50 на 50. Давай, 50 на 50. Це Коліна версія, я її добив просто. Да. Ми команда. Однодумців. Ні, ну нормально. Отак кажуть, коли пизда. Ні, нормально. Поховай. Ні, ну нормально. За вас, мужики. Давай. Ой-ой-ой. Блін. А ти пиво тільки п'єш, так? Більш за все. Я... По тобі так вийде. Ні, він всеядний. Він всеядний в алкоголі, він все. Ні, прикольно, що тебе так скручує прям. Микола, загадуй. Ні, чесно кажучи, прям... Під дьоснам така, щось, позивний регота така, знаєш? Слизь. Позивний регота! Це де? Микола, загадуй. Да.